Історичний соляний шлях спочатку дослідять, а потім відновлять. Така мета спільного проєкту, який за рік реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства. Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, 2014-2020. Колись сіль була дуже важливим і цінним продуктом, практично на рівні з грошима. Якраз із Солотвина сіль везли Тисою, частина Тисою йшла на Угорщину, а частина йшла на територію сучасної Словаччини, там вже іншими способами. Ми маємо визначити, які точно об'єкти входили в соляний шлях, ми маємо дослідити трошки їхню історію, для цього в нас будуть залучені історики. Ми також маємо очистити територію на декількох об'єктах, ми маємо розробити проектно-кошторисну документацію. Науковці розробляють і розказують значення соляного шляху у середні віки. От ви знаєте, що це був один із надзвичайно стратегічних матеріалів сіль у той час, і за нього йшли досить серйозні війни для контролю над родовищами солі. Соляний шлях – стародавній маршрут, який зараз охоплює територію Закарпаття та області Сабул-Сат-Марбере, Угорщина. Історики Ужгородського національного університету з 2007 року вивчають і досліджують цей шлях на території краю. Перша згадка – це 1199 рік, де згадується, власне, Мармарош у зв'язку з таким злощасним випадком, коли король Імра на полюванні ледь не загинув. В подальших документах з поступовою німецькою, в першу чергу, і угорською колонізацією з боку Угорщини, комітет поступово з таких мисливських угідь угорських королів набуває риси класичної адміністративної одиниці. Ну і зрозуміло, в першу чергу це завдяки соледобуванню. Окрему увагу фахівці приділили специфіці видобування солі у Закарпатті, враховуючи природні особливості краю та історичні моменти, які вплинули на формування соляного шляху. Історико-географічний регіон Верхньої Потиця, він чим характеризується, що є закрита така з трьох сторін закрита територія, є горами і дуже багато насичена ріками. Вона є на стику Центрально-Східної Європи. Самі ріки сприяли тому, що транспортувати, подорожувати ріками, і є декілька переваг через Карпати, що за даними ДВН і археологічно це підтверджується, знаки кінців шляхах виявляються з даними ДВН артефакт, який свідчить того, що міграції і торгівля велася через Карпатські перевали. Що таке митний пост? Це, як кажуть, плюс-мінус 1% від вартості товару. Там хай це бралося брикетами, хай це бралося грошима, неважливо як, але те, що йшло в скарбницю, були спеціальні люди, які збирали, але це, що приводило до здороження конкретного продукту солі. Наша сіль була направлена на конкретного виробника, який по цьому торговому шляху, соляному шляху в Потисі мав підійти. І от ми ловимо цю початкову якраз фазу, стадію. Зрозуміло, що чим далі воно проходить, воно йде здорожчання, і відповідно ціна на сіль зростає. Підйом наших територій, це був, так грубо кажучи, з кінця 13-го сторіччя, і саме яскраве це от 16-те сторіччя. Найбільша фортифікаційна споруда на соляному шляху – Хустський замок, який наразі – одна з родзинок міста, яке стрімко розвивається у краї. Територію біля нього у рамках проєкту відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху облагородять. Підніжжя замку і гори, де будуть вимущені доріжки, де буде зроблена вся інфраструктура і де наші туристи, які приїжджають, можуть нормально почати стартувати до руїн замку і гори. Другу частину у нас проєкт вже діє, це проєкт із словаками, вартість цього проєкту 17 мільйонів гривень. Це нам дає можливість зробити, вимостити римську дорогу до руїн замку з усією інфраструктурою. Лавочки, світильники, мусорнички. І посередині ми плануємо зробити прообраз замка. Профінансували першу частину 300 тисяч гривень на консервацію Хуської замкових руїн. За європейські кошти протягом року, крім Хуського замку, виготовлять проєктно-кошторисну документацію, очистять територію та встановлять міні-скульптурки на Виноградівському, Королевському, Квасівському і Вишківському замках. Це, так би мовити, трансформація нашої історичної спадщини в туристичну. Встановлення міні-скульптурок 5 – це на території Закарпаття і 5 – це на території Сабул-Сат-Марбере області в Угорщині.
Ми маємо виготовити відеофільм про соляний шлях, ну, документальний. Так, ми обов'язково маємо провести дослідження тих об'єктів, які ми включили, і інших об'єктів, які взагалі мали відношення до соляного шляху. І для цього у нас є співпраця з істориками, якраз які працюють в Ужгородському університетові. Ми це все вкладемо в книгу тримовну, і можна буде показувати, розказувати, тобто, по суті, сформувати цей соляний шлях. У нас будуть презентації цих всіх активностей, і у нас ще будуть дороговкази на шляхах біля тих об'єктів, де знаходиться кожен з перерахованих об'єктів. Майже 383 тисячі євро – загальний бюджет проєкту. 90% – внесок Євросоюзу, решта – співфінансування громад. Де будуть проводитися роботи, як на території Закарпаття, так і сусідньої Угорщини. У нас ведуться в основному туристичні і екологічні розробки, зокрема з утилізації сміття. У рамках даного проекту також займаємося встановленням міні-скульптурок на території соляного шляху в угорській частині. Крім того, долучимося до виготовлення короткого рекламного фільму, який буде слугувати туристичному ознайомленню із нашою місцевістю. Реалізація проєкту дозволить створити передумови для збереження історико-культурної спадщини цих регіонів та сприятиме промоції нового туристичного маршруту. Визначено одним із пріоритетних в Єврокомісії, в технічному секретаріаті Європейської комісії, виділено на це кошти. То, я думаю, воно є цікаво не тільки в рамках Закарпатської області, а також і в транскордонний ефект воно має. Тому що наші партнери в Угорщині мають аналогічні проекти, як ми будемо мати на Закарпатті. В Закарпатті воно дасть надзвичайно цікавий і новий туристичний маршрут, фотозони в туристичному маршруті, тому що кожен об'єкт, який буде, він буде промаркований міні-скульптурою. Туризм – пріоритетний напрям розвитку Закарпаття, який сприятиме розбудові інфраструктури краю, збільшенню надходжень до обласного та місцевих бюджетів. А для закарпатців – це нові робочі місця і спосіб заробити, не від'їжджаючи за кордон на заробітки.